Вдома у родини херсонців Пархоменків стоїть прикрашена ялинка. Василь та Ольга не виїжджали з Херсона під час окупації. Лишаються в місті і зараз. Говорять, спочатку сумнівались, чи варто святкувати під час війни. Але зробили це заради дітей. 8-річна Ангеліна та 5-річний Максим дуже чекали на Новий рік і власноруч робили іграшки. Спочатку якось не було настрою. Задумувались над тим, ставити ялинку, ні, а потім зрозуміли, ми 8 місяців тут, 9-й, так, можна сказати, навіть 10-й пішов. Дітям потрібно свято, маленьке, хоч це буде вдома, але воно повинно бути. Хочеться перемоги і якнайшвидше. Ми в це віримо, віримо в наших солдатів, наших воїнів. Бажаємо їм здоров'я і сили. Мрію, щоб не було війни. А це кав'ярня у середмісті Херсона. Всередині новорічна атмосфера та прикраси. Намагались створити херсонцям новорічний настрій, говорить працівник Руслан. Щоправда, задля безпеки працювати у новорічну ніч кафе не буде. Наше кафе завжди старається підтримувати людей, створити новогоднє настроєння, тому що багатьом зараз і не до праздника. Также помогаем электричеством, потому что многие сейчас вырубают свет, они всегда приходят к нам в кафе. У нас тут уютно, да, с чашечкой кофе, военные тоже фоткаются у нас тоже, им все нравится. Скромно та у родинному колі, так цьогоріч збираються святкувати Новий рік у родині Алли Сіренко. Щось трошки приготуємо, так. Я і син, нас двоє, ми ніколи не ходимо, ми завжди вдома. Це домашній праздник. Настрій наші прийшли хороший, аби тих скотів поскорее вигнали. Через те, що родина тимчасово не разом, херсонка Світлана не святкуватиме Новий рік. Нема настрою. Тяжко. Нема настрою з мужем. Живемо в різних хатах. Якось так. Діти виїхали. Масових гулянь та святкувань у Херсоні цьогоріч не буде, розповідає начальниця міської військової адміністрації Галина Лугова. Натомість в місті до Дня Святого Миколая запроваджено акцію «Ланцюжок добра». Яскравого такого дійства святкування цьогоріч не буде, і це зрозуміло чому. Тому що постійні обстріли для того, щоб убезпечити життя людей, дітей, близьких, і не було масових скупчень, тому що прилітає і ворог нищить усе. Не буде яскравих ялинок, фейерверків і всього решта. Олександр Забродін, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.